Опалювальний сезон у Смілі знову під загрозою зриву. Усе через багатомільйонні борги за газ. Погасити їх мають із міського бюджету, але коштів бракує. Як шукають вихід, дізналися мої колеги. Поки на вулиці сонячно, вихованці цього смілянського дитсадка намагаються більше часу проводити на свіжому повітрі. Зранку в приміщенні температура ледве піднімається до плюс 15 градусів. Групи вихователів змушені обігрівати калориферами, а в ліжечко малечі кладуть пляшки з гарячою водою. Навіть серед дітей зараз тільки й розмов, що про майбутній опалювальний сезон. Ну все, тоді точно буде тепло, так? Надіємося, чи не буде мерзнути, як в минулому році, так? Бо папа в кімнаті, там батарея така холодна, сюди задумчатися не можна. Вже четвертий рік поспіль у 70-тисячній Смілі опалення включають із запізненням. Минулого року тепло подали ближче до грудня, пригадує вихователька. Каже, містяни сподіваються, що нинішній опалювальний сезон почнеться вчасно. Нам вистачило минулого року, коли було досить холодно і мерзли, і дітки не відвідували дитячий садок. Ну, і трошки було прикро від того, що так держава турбується про наше маленьке покоління. У Черкасах садочки, лікарні та школи вже опалюють. 19 смілянських котельних теж готові запуститися, але ще з весни за борги Черкаси газ відрізав їх від мережі. В даному колодязі ви бачите видимий розрив, де відсутня вставка, яка соєдняє систему котельні з системою газопостачання. Нам залишається тільки смонтувати, ну не нам, а Черкаси газ, смонтувати вставки. Утім, газовики не поспішають із підключенням, чекають на хоча б часткове погашення заборгованості. А завинили їм понад 60 мільйонів гривень. Ще 86 місто має виплатити Нафтогазу. Ці борги у спадок залишила після себе приватна теплопостачальна компанія «Сміла Енергоінвест». З нею торік райцентр розірвав угоду. Тепер опалює місто комунальне підприємство. Борги ж попередньої компанії виплачуватимуть із міського бюджету. Депутати їх визнали. Хоча нинішній мер з цим категорично не погоджується. Завдячуючи цим судам, в які ми зайдемо, ми плануємо призупинити рішення, ті рішення, які були прийняті і які підписані, які ми оскаржуємо. Таким чином, цей вантаж і тяжба, це навантаження на бюджет міста Сміли, воно впаде. На сьогодні Сміла має погасити перші 23 мільйони гривень боргу перед ПАТ «Черкасигаз». Саме через них комунальні котельні і досі не підключили до мережі. Допомагатимуть місту на державному і обласному рівні. З держбюджету обіцяють виділити 16 мільйонів гривень. Ще 600 тисяч дасть область. У розподільчих мережах запевняють, щойно побачать рух коштів, розпочнуть роботи з підключення. Я довіряю словам прем'єр-міністра, а ще більше буду довіряти розпорядчим документам, які ми побачимо після їх підписання. Щоб повністю погасити першу частину заборгованості, сама Сміла мусить виділити ще 7 мільйонів гривень. Це рішення міська рада мала ухвалити ще у четвер, але на сесію депутати не прийшли. А початок опалювального сезону в місті запланований на 25 жовтня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.